Здравствуйте, это проект «Совещание» на Первом городском телеканале. Меня зовут Роман Малок, я поздравляю вас с Днем Украинской Конституции. 21 год назад был принят главный закон нашего государства. И о том, что это такое, и вообще живут ли современные украинцы по современной Конституции, мы поговорим с кандидатом юридических наук, адвокатом, доцентом и преподавателем кафедры гражданского и трудового права Криворожского экономического института. У нас в студии Владислав Иванович Ямковой. Здравствуйте. Добрый день. Наверное, начнем на старте говорить вообще о понятии Конституции. Что это в мире такое? Какие интересные факты вы можете назвать? Ну, Конституція – це основний закон будь-якої держави, який закріплює основи її державного конституційного ладу, поділ влади, територіальний устрій. Цікавими історичними і світовими фактами, які стосуються Конституції різних країн, є, наприклад, те, що найдавнішою діючою Конституцією вважається Конституція Сан-Марино, яка була прийнята ще в 1600 році. Хоча фактично це два нормативних акти, які складаються з законодавчого статуту та декларації прав громадян. А першою номінальною Конституцією, яка дійсно називалася так, є Конституція Сполучених Штатів Америки, яка була прийнята в 1787 році. Першою і найдавнішою конституцією діючою європейською вважається конституція наших сусідів, поляків, яка була схвалена в 1791 році. І цікавим є той історичний факт, що Україна має безпосередній стосунок до цієї конституції Польщі, оскільки одним з її розробників був Гуго Колонтай, який народився на території сучасної Тернопільщини. Також цікавим є той факт, наприклад, що найбільшою конституцією вважається Конституція Індії. В Лівії конституцією вважається офіційно Коран. Ізраїль досі не має конституції, яка перебуває в стадії розробки, її замінюють низка законодавчих актів. Конституція Мальти, наприклад, проголошує її нейтральною державою, яка прагне до миру. А Конституція Японії – це єдина конституція, в якій зазначено, що ця держава офіційно сповідує політику відмови від війни як забезпечення державного суверенітету. Ну, такі інтересні факти, да. Я так розумію, відносно останньої історії в Японії, це вже якась сучасна конституція, післявоєнна. Так, це було після поразки Японії в Другій світовій війні, ця норма була прописана в Конституції, вона є чинною до сьогодні. Японці притримуються цієї стратегії і надалі. Давайте говорити о нашій Конституції. 21 год назад була прийнята, а що було до цього? Як жили люди, допустим, була ли Конституція якась конкретна в Совєтському Союзі? І взагалі, як все це проходило? Как проходила динамика, подготовка, и было ли время, когда в Украине жили же без Конституции вообще? Ну, якщо говорити про Конституції радянської держави, їх було 4, але українцям є чим пишатися з цього приводу. Я маю на увазі конституційного процесу, ще у зв'язку з тим, що однією з найдавніших конституцій вважається Конституція Пилипа Орлика, яку ми досить часто чуємо. Це фактично був договір, який був укладений між гетьманом війська Запорізького Пилипом Орликом і старшиною та козацтвом. Конституцією він тоді ще не називався, але в цьому документі були прописані основні положення про територію української держави, війська Запорізького. Держава називалася Україною. Було прописано положення про законодавчу владу, яка надавалася Генеральній Раді, що збиралася тричі на рік на відповідні сесії, тобто прообраз парламенту, це на Різдво, Великдень і Покрову. Була прописана виконавча влада, якою був гетьман, який був наділений цією владою довічно. Тобто фактично Конституція Пилипа Орлика належить до найдавніших світових конституцій. На жаль, вона таки не набрала чинності і не виконувалась, але сам історичний факт її прийняття має дуже важливе значення. Що стосується конституцій радянської держави, то, як я сказав, їх було 4. Перша конституція була прийнята в 1919 році. Вона фактично вперше закріпила встановлення радянської влади в Україні. Да, до речі, на території сучасної України діяла конституція Російської імперії, вона була прийнята в 1905 році. Тобто, якщо порівнювати конституцію Пилипа Орлика, яка в 710 році, і Конституцію Російської імперії в 1905 році, досить таки великий проміжок часу минув. Так от, радянська конституція прописала встановлення радянської форми влади в Україні, закріпила диктатуру трудящих і експлуатованих мас пролетаріату над гнобителями і експлуататорами, якими визнавалися поміщики і капіталісти. Вона закріпила державну форму власності, скасувала приватну форму власності, запровадила органи управління законодавчі і виконавчі, якими виступали з'їзди всеукраїнські робітників, селян і червоноармійських депутатів, всеукраїнський центральний виконавчий комітет і Рада народних комісарів. Потім була Конституція 29-го року. Для неї характерним було те, що вона
закріпила герб, прапор, державні символи, столицю України закріпила в Харкові. Ця конституція проіснувала до 37-го року. Також цікавим є, що з 24-го року, згідно з цією конституцією, до складу України входила автономна Молдавська соціалістична радянська республіка, яка проіснувала в складі України до 40-го року і займала території півдня України. Також в конституції 29-го року поступово відбувався перехід від територіального устрою губернського до округ, які були такою проміжною територіальною одиницею до створення областей, які вже є сучасним територіальним поділом України. Потім була так звана Сталінська конституція 37-го року. В ній вже вперше було прописано вищий законодавчий орган парламент, Верховну Раду. Ну, парламенту він тоді ще не називався, але прообраз нашого сучасного парламенту Верховної Ради України була Верховна Рада УРСР, яка обиралася на 4 роки за нормою один депутат на 100 тисяч населення. Також виконавчу владу виконував уряд, який називався тоді ще Рада народних комісарів. Було закріплено багато соціально-економічних прав і свобод, які багато в чому носили декларативний характер. Оскільки ця конституція вже приймалася після існування СРСР, було закріплено Україну як суверенну державу, яка входить до складу Радянського Союзу і має право на самостійний вихід, що знову ж таки було багато в чому декларативним. Ну і остання конституція, яка діяла за часів Радянського Союзу і частково застала незалежну Україну, це конституція 78-го року. В цій конституції, вже Брежнівська так звана конституція, було закріплено, крім державної колгоспної форм власності, особисту форму власності, було закріплено лозунг «Від кожного за здібностями, кожному за працею», «Вільний розвиток кожного і всіх», «Кожний громадянин Української РСР вважався громадянином Радянського Союзу», було закріплено право на працю, на відпочинок, свободу совісті, релігії. До речі, вперше було в цій конституції прописано можливість вільного віросповідання, хоча було прописано, що церква відділена від держави і від школи, і дозволялося як сповідувати релігію, так і не сповідувати ніякої релігії, бути атеїстом. Тобто багато політичних свобод. Мой вопрос, вот наблюдение ваше, вот интересные исторические факты. Как вы думаете, конституция становилась как бы на злобу дня или все благодаря конституции менялось? То есть основным был факт того, что вера все-таки распространялась, к примеру, или все-таки вера распространялась, потому что конституция... Мабуть, в більшій мірі розвиток суспільних відносин змовлював необхідність внесення змін до конституції. Тому що, якщо говорити з 37-го по 78-й рік, зрозуміло, що держава не стояла на місці, розвивались суспільні відносини, ставлення до релігії, яке багато в чому змінилось після Другої світової війни, коли навіть сталінські часи дозволили працювати церквам, відновили їхню роботу. Крім того, хочу сказати, що процес змін до конституції 78-го року тривав з 60-го року. Тобто це був також досить тривалий процес. Современная конституция, как происходил процесс принятия? Молодому поколению, наверное, будет интересно узнать. Так, цей процес був теж досить тривалим. Спочатку 90-х років, коли стали проголошуватися якісь цінності національні, суверенітет, незалежність української держави. З 91-го року Україна стала незалежною, але до 96-го року в Україні ще проіснувала Радянська Конституція Української РСР 78-го року. В неї було внесено близько 24 змін, переважна більшість з яких, 18, було внесено за часів вже незалежної України. Але знову ж таки, та Конституція не відповідала реаліям. І, на жаль, в Україні виникла така ситуація, яка називається в історії конституційна криза, коли законодавча і виконавча влада не могли все-таки дійти якогось консенсусу з приводу редакції Конституції. Було внесено 15 проєктів Конституції, абсолютно різних, від політичних партій, науковців. Зокрема, комуністи пропонували зберігти назву Українська Радянська Соціалістична Республіка, відновити радянську форму правління, увійти в новий Союз. Крим міг позбутися статусу автономії, якби була прийнята Конституція, яка була запропонована Конгресом українських націоналістів. Врешті-решт, в 95-му році між урядом і Верховною Радою був підписаний так званий конституційний договір, який дозволяв уряду приймати деякі законодавчі акти, які мали вищу юридичну силу. І завдяки цьому вдавалося якимось чином стримати цю конституційну кризу, але все одно прийняття конституції на горизонті якось ще не появлялося. А скажіть, от та конституція, извините, перебиваю, конституція, яка була прийнята, все-таки є у нього якийсь конкретний автор, чоловік, партія чи якась група людей? Ну, цю конституцію називають конституцією Мороза,
По-перше, тому що він був спікером на той час Верховної Ради, коли приймалася Конституція. По-друге, він був одним із ідейних ініціаторів, ініціаторів того проєкту, який приймався. Ну і знову ж таки, та Конституція могла бути не прийнята, оскільки ще до прийняття Конституції на 25 вересня 96 року був призначений всеукраїнський референдум з прийняття Конституції. Президент Леонід Кучма призначив референдум, оскільки Верховна Рада була неспроможна прийняти цю Конституцію. І тоді якраз в ніч з 27 на 28 Верховна Рада прийняла вольове рішення працювати цілу добу і не виходити з приміщення парламенту, доки не буде прийнята Конституція. І фактично пленарне засідання, яке почалося 27 червня, завершилося лише 28 червня о 9 годині 20 хвилин, коли було прийнято Конституцію. Боялись референдуму, як ви думаєте? Боялися референдуму, тому що не знали, які будуть його результати, напевне. І, в принципі, лише після прийняття Конституції і підписання її президентом, який вже на останніх хвилинах і годинах роботи парламенту приєднався і схвалив своєю присутністю дії такі парламенту, потім лише в подальшому було скасовано указ про призначення цього референдуму. Тобто основні положення діючої Конституції, які би ви почеркнули? Ну, слід сказати, що наша Конституція діюча визнається однією з найкращих в світі з точки зору закріплення прав, свобод людини, громадянина. Однак, мабуть, дієвість Конституції полягає не в її змісті, а в тому, як її застосовують. Сильно утопічна, да, яка-то? Ні, на жаль, можливо, це від свідомості менталітету нашого населення залежить, від підвищення рівня правової культури. В першу чергу ця Конституція важлива тим, що в ній було проголошено принцип вперше в Конституціях, які на території України діяли, верховенства права. Це повинно підкорятися праву і закону. В цій Конституції вперше людина, права, свободи, честь, гідність, недоторканність були проголошені найвищою соціальною цінністю. В сучасній Конституції було закріплено діючий на сьогодні територіальний устрій, який полягає у поділі території держави на 25 областей, міста Київ, Севастополь, республіканське підпорядкування і Автономну Республіку Крим. Закріплено було поділ влади на законодавчу, виконавчу і судову. Було створено систему розгалужену судових органів, яка складається з Конституційного суду України, судів загальної юрисдикції, куди увійшли загальні суди, спеціалізовані, до яких належать адміністративні і господарські. Причому слід сказати, що цей процес реформування органів державної влади, він тривав досить довго, 5 років. В самій Конституції були прописані прикінцеві перехідні положення, протягом яких законодавство повинно було бути приведено у відповідність до норм Конституції. І тільки через 5 років, в 2001 році, можна сказати, Конституція повноцінно набрала чинності і вступили в силу зміни, які стосувалися, зокрема, ланки правосуддя і так далі. Некоторі є пункти і положення, які тяжело сейчас к реалиям современным как-то присоединить. Я, допустим, к примеру, это бесплатное медицинское обеспечение. Это с точки зрения демократии, с точки зрения, как вы говорите, практически идеальной конституции, конечно, хорошо, но часто это невозможно реализовать. Вот случается в вашей юридической практике такие случаи, когда да, есть, да, написано, да, в конституции, хотя это главный закон государства, но, к сожалению, где-то в другом законе нет финансирования и все остальное. Я часто такую фразу употребляю в эфире, что у нас иногда правила дорожного движения имеют более высокий юридический вес, высокий, весомый, нежели сама Конституция. Так ли это или нет? Ну, за порушення правил дорожнього руху настає адміністративна відповідальність, яка прямо прописана і передбачена Кодексом про адміністративні правопорушення. За порушення Конституції також є норми, які прописані і в адміністративному, і в кримінальному законодавстві, але ці норми носять більш загальний характер і, на жаль, стосуються більше злочинів проти конституційного ладу, якихось національних прав. Але, на жаль, Конституція, яка, до речі, в статті 8 є така гарна норма, якої раніше не було, є нормою прямої дії. Це означає про те, що якщо якась норма прописана в Конституції, але не розписана в якихось інших законодавчих актах, кожен має право посилатись безпосередньо на норму Конституції, вимагати її виконання. Але, на жаль, коли немає дієвого механізму, як ви праві, немає фінансування бюджетного, закладеного в державний бюджет на відповідний рік, виконувати, особливо якщо це пов'язано з фінансуванням, дуже важко ці положення закону. Які змінення претерпіла наша Конституція? Конституція зазнавала змін протягом 6 разів. На жаль,
всі ці зміни були пов'язані з якимись політичними ситуаціями, кризами в державі. Перші зміни були внесені в 2004 році, пам'ятаємо, це був період помаранчевої революції, коли відбувався повторний другий тур виборів президента, і тоді на хвилі вирішення цієї політичної кризи було прийнято рішення внести пакетно на голосування зміни до Конституції, до деяких законів, пов'язані з переходом від президентсько-парламентської республіки до парламентсько-президентської, коли уряд повинен був призначатися парламентом, президент і його вертикаль влади трошки послаблялися, більше повноважень давали законодавчій гілці влади. Цей закон був прийнятий у 2004 році. В 2010 році з приходом до влади Януковича, коли влада стала будувати сильну вертикаль президентської влади, маніпулюючи, скажімо так, я так можу так сказати, рішенням Конституційного суду у зв'язку з порушенням процедури розгляду цього питання, було визнано неконституційними ці зміни до Конституції, рішенням Конституційного суду, і відновилася дія попередньої Конституції. Владислав Іванович, я розумію, що ви не філософ, а юрист, но тим не менее, от якщо б ви я б розрішив одну поправку в Конституцію внести, що б це була за поправка? Ну, на ваш взгляд, на сучасні реалії. Мабуть, зміни треба вносити не в Конституцію, а в свідомість людей. Знаєте, я як викладач юридичного факультету Криворізького економічного інституту вже на протязі 18 років бачу, що зростає плеяда нових правознавців, студентів, які навчаються у нас, які люблять нашу державу, які знають, що таке дотримуватися закону і які хочуть будувати правову державу в Україні. Можливо, якщо таких людей буде більше, які будуть присвячувати себе професії, державі, праву, закону, які будуть виховувати правосвідомість не тільки в себе, але і правову культуру в суспільстві і стверджувати правопорядок, буде більш дієвою та конституція, яка на сьогодні діє. Підводя ітоги, виходить, що не важливо, що там буде написано, головне, щоб жилось по факту реально, тому що от у нас якось виходить, все, законы вроде есть, а иногда просто они не выполняются. Вы преподаватель кафедры гражданского и трудового права Криворожского экономического института. Ваша кафедра достаточно известна, такие звезды, как 95-й квартал и Владимир Зеленский учились у вас на вашей кафедре. В принципе, есть и много других известных правоведов, юристов и адвокатов. Вот в процессе обучения, как много уделяется внимания Конституции, как много вы говорите о ней на парах, на лекциях, и как много о ней знает современная молодежь? Ну, справа в том, что вивчення будь-якої дисципліни юридичної не обходиться без звернення до Конституції. Дійсно, Конституція є основним законом і є основним джерелом будь-якої галузі права. Тому, починаючи вивчення будь-якої навчальної юридичної дисципліни, ми звертаємось до положень Конституції, тому що дійсно в ній закріплені основні загальні засади, основи державного конституційного ладу, принципи будь-якої галузі права, права, свободи людини, громадянина. Тому до Конституції звертаємося на кожній дисципліні кожен день. Крім того, що вивчаються окремі дисципліни, такі як конституційне право України, конституційне право зарубіжних країн, історія держави і права, де вивчається історичний конституційний процес, ще на кожних... На всех галузевых дисциплинах мы вивчаем також Конституцию. Как вы думаете, с точки зрения закона, нужен ли выходной день в день Конституции? Ну, по-перше, це додає значущості цьому святу. По-друге, це приємний привід провести день в родині зі своїми близькими, друзями. І це, мабуть, додає важливості цьому святу, тому що дійсно Конституція – важливий закон. Мабуть, не всі навіть звертаються до змісту і вивчають зміст цього документа, але всі знають про те, що таке свято існує, що такий закон існує, і в разі необхідності вони до нього можуть звернутися і скористатися його захистом. Большое спасибо, что посетили нашу студию. Вас тоже поздравляю с праздником. Не смеем вас задерживать. Отпускаем вас к вашей семье для того, чтобы отметить это важное и юридическое, и фактическое такое большое событие в Украине. У нас в гостях был кандидат юридических наук, адвокат, доцент и преподаватель кафедры гражданского и трудового права Криворожского экономического института Владислав Иванович Ямковой. Живите по Конституции и, конечно же, самое главное, живите по совести. Именно тогда все будет правильно и хорошо. Это проект «Совещание» на Первом городском телеканале. Оставайтесь с нами. Всего доброго и до свидания.